Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Я п'ять з вами. Зараз полізу в погреб. Ось, зараз полізу в погреб. Там вон картошка, виберу трошки. Трошки меншеньку і гарненьку. І будемо далі садити. Ось, картошечка вже, бачите, які росточки. Я зараз виберу тут красненьку. Така як розова, ось таку. Вона так гарно вже поназубилася росточками, бачите? Взяла мішка і зараз буду вибирати. Ось так. Була картошечка і нема. Всю я вибрала. Красота ручки. Позамітала. І все, торості мені. Запах дає, знаєте, а погреб під землею, це ж у кухні считайте нашу, щоб воно там було трохи загнившої картоплі, нашу вона, не треба, він в свідро хорош, да. Бачите, вже теж желательно його побілити, ось, ну такий він ще, біленький, але однак, треба було побілити би. Якби ще цю деконсервацію помалу треба її з'їдати, дещо переглянути потім, щоб вже літом його не закривати стільки. У мене ще помідор, що в мене є помідори. Помідорів, мабуть, вже немає. Ми їх не можемо просто їсти з уксусом. Отакі огірки, що в мене є. Це з кетчупом. Є такі. Ну, такий вкусний рецепт у мене. Так, ще полторачка і пороздавала ще. Бачите, я там теж пістянкою є. Ось там огірки ще вистачає. Чіка, кетчупи. Зараз, кстати, візьму. Все, помідору нема, слава Богу. Листочок якийсь. Ось так. Такий погреб хороший. Яке красиве небо. Красиве небо. Добрий ранок всім. Сьогодні ж день. День? Вже день, так. Продовження посадки. Скоро-скоро вже буде кінець. Бачите? Там я почала, не могла робити ці борозенки такі, ось тут зараз покажу. Мене вийшло рівно, а потім вже я приловчилася і от такі, не знаю, чи вам видно, і вже такі, як кагатьки понасипала. І тут теж вже в мене буде тепер получатися. Дуже зручно, мені дуже подобається так. Ми, вважайте, гуляючи, ось так, ну не гуляючи, але набагато проще і не так тяжко копати. Треба було перевернути усю землю, потім опять копати ямки, садити. А так, бачите, я його ось отак сапою прорихлюю. Тут теж повигрібала ось із смородини листячко. Зараз це я винесу на гноярку. Ну так, виходить класно. Це я хочу оце оставити чуть-чуть на огірочки. Ось уже і посадили тут картопельку. Слава Господу Богу за допомогу. Нехай родить. Роди Боже на всякого долю. Буде без добрива, онучки приїдуть, з'їдять чистеньку картошечку, без хімії, попіл і перегний. Ось так. Я там позагрібала, там тупінамбур, дуже багато його.
Він там потім як зеленіє, там такий як я, навіть більший, десь по 2 метри висотою. Але я його буду зрубувати і посажу капусту. Не родить у нас капуста, так як кукуруза не родить капуста. Морква дуже маленька, але хватає. Я думаю, все-таки я вже тут давно не садила капусти. Ну, зверху там попробую посадити. Удруг, може, вона цей рік виросте. Хоча б 20 капустинок посадити. Побачимо. Там, бачите, така територія, що нічого там нема. Далі йде смородина, такий клапчик. Посадить капусточку. Не буде, то не буде. А Бог дасть, виросте буде. Як уже буде. Ось так. Не було в нас топчику, щоб загородити далі. Отак. Бачите, заборчика. От вже зробимо його осінню. Ну так воно гарніше. Воно хоч похоже, що це нібито наше. А то, як то знаєте, ні кола, ні двора. Виходить так. Все, а тут бачите, рубанчик у мене росте. Десь взявся, тільки не цвіте. Тут іноді я беру, да, просапую трошки і сажу гарбузи. А тут де цеглина. Михайлович, по гліну, бачите, що тут нічого не буде. Така ямка. Пещера, гліна. Так що. Такі справи. Ще ось картошка осталась. І там ще у нас є. Буде на село, піде у пісок. Вже там мені і за 20 кілометрів городу дають. Ну там трава. Років 20 ніхто нічого не робив. І я думаю, що воно мені не треба. Тому що я його не подужаю перебити. Бо ж трава. А посажу там, де в тому році була, там не вродила картопля. Але ж в тому не вродила, а в цьому може і вродить. Там оброблене, перероблене, перетрушене все до зілліночки. То я думаю, ми теж так само плужком зробимо і посадимо. А що не хватить, Бог дасть, аби тільки був мир, було тихо, то осінню купимо на зиму, щоб було з'їсти. Знизу запорене вже все. Це зроблено. Тільки градочку. Потім щось я придумаю, що там посіять. Чи огірочки, чи думаю, може навіть і цибульку посадити, бо в мене ще є 2 кілограми цибулі. Тепер дивіться, в мене зверху ще що робиться. Бачите? Це теж треба готувати землю до посадки. Там он віточки. Далі там, коло вікон, де маліна, там теж все перекопати. Ну і тут, от бачите, скільки багато землі. Є коло чого роботи. Томиця є. Гуляти нема коли. Ну, нічого, помаленьку поробиться, аби Бог дав здоров'я да мир. Прийшла ось сюди наверх. І вже й натомилася дуже, але ще надумала. Ось тут до трохи, бачите, у нас тут резина лежить, скільки туди, аж донизу. Наверно, якщо посчитати, то буде 50, може і 100 штук, щоб усю зібрати. Це колись так Михайлович купляв беушну резину. Ну, а вона була ніяка. Вона собиралась стільки. Це так, там ми землю носили, засипали, щоб трохи воно зверху держалося. Бачите, земля не так з'їжджає донизу, туди, в обрив. А я тут вже потім щось придумляю. Чи чорнобривці сіяла. А це вже ото посадила 2 роки назад півонію. Ну, вона чогось ото така, не знаю, вона як не цвіте. Чи їй може тут погано?
Я не знаю. І тут ось посадила, бачите, півонію. Так, щоб хотіла, щоб воно гарно було, щоб квітки цвіли по обочині, отак. Ну так. Аж туди вже аж до кінця все випалола. Це мені Михайлович приніс таку купаницю. Це ще моєї маминої мамі. Представляєте? Мама, це її любима сапа. Вона така крива вже, дивіться, вона так хорошо працює, дивіться. Мама, все я їй робила, це я була любима сапа, вона більш ніякою не робила, тільки цею. Однією рукою, звісно, дуже тяжко, але я хочу вам показати. Ну, це так. Роботи в мене тут дуже багато. Я тут живу, бачите, вниз город, вверх, везде. Я навіть у селі такого немає труда, якось у мене тут. Тому що тут все роблю я вручну. Все вручну. Все оце ручки роблять. Ну, яка в кого жизнь? Яке в кого життя? Що ти зробиш? Ось так. Я там, яка в тих далі коло дровника, то посадила цибульку да росте, да петрушечка, знаєте, таке салат листя можна понасівати, але скільки його треба? Таке. Ось так. Його оце все без толку, але як є земля і ходиш ногами ще, то його ж треба все одно якось робити на землі. Воно ж не буде пустувати, то тут буде ліс. Я і так як по-доброму живу. Ну, таке купили. Колись на що грошей хватило, таке й купили. Тут був вообще завал везде. І сарай гнилий був, ми розібрали. Там, де машина стоїть пусто, там був сарай зогнівший. Роботи багато, все життя отак. Цюкай-цюкай, його тут рови, убирай, і толку немає. Я вже і 100 раз казала, поїдемо десь, заберемося. Але не знаю. Дома все-таки вже привик. Я вам скажу, що я тут прожила 20 років, але я все одно вважаю це чужим. Я не знаю, чому так. У мене і стан другий, і настроєння друге. У мене все друге тут. Як я заїжджаю додому у батьківську хату, там, де я виросла, народилася, там зовсім наче, тільки що зараз ось таке робиться війна, і повмирали ті люди добрі, що були колишні люди. А зараз, бачите, воно все помінялося, вже зараз зовсім не так, як було колись. Яким би ти не був добрим, все одно люди зроблять з тебе поганого. Ось так. А самі на себе й не дивляться, які вони. Ви кажете, не обращайте внимання, не обращайте, Світлано, уваги, не звертайте уваги. Ну, то так і стараємося всім і не звертати уваги. Але ви знаєте, як наскільки порою боляче, що коли ти людині дуже хочеш зробити добре, поважаєш людину, любиш, треба людей любити,
а людина тобі думає погане. І ти це знаєш добре. І як тоді будь? Як будь, скажіть, пожалуйста. Не знаю. Не знаю. Я вам наболтаю. Ой, наболтаю. Це мене сестричка питала, чи мене абрикос прийнявся. Бачите, мені кажеться, прийнявся. О, слава Богу. Дуже холодно, воно, бачите, опаздує. Це таке, що він у нас росте. Не такий, як у того, що вони там такі пропадають. Казала, що росте. Ну, не такі дуже солодкі. Ну, є сладость. Такий похожий, як може, до абрикос. Такі є були абрикоски, вона нам прислала. Ми посадили три. Ну, він живенький. Я бачу, бачите, розпускається. Я його зараз заберу це зіллечко. Ось так. Бачите, рукою я трепаю, тому що мені дуже важко однією рукою. Копаниця теж. Копаниця у нас це називається. У вас як сапа. Тяпка. Наверно, я теж чула. А тут десь у мене ревень є. Я за його забула. Михайлович прибіг. Не копай, нічого тут не сапай, бо там ревень. Я за його забула, його там десь нема. О, так, це заберу. І скільки я багато вон пройшла. Я вже думала, пойду помию руки. Помиюся, переоденуся. І буду щось у хаті. Там у мене стільки багато, треба поскладати у шкафах усе. Але думаю, що нічого страшного, хай те полежить. Це треба, воно чистеньке, постіране, а там ще стирається в машині. Це треба робити. Ось так, мої хороші. Одежка висить. Михайлові щось він робить. Ось так, мої дорогі підписчики і хто дивиться мене. Я зробила вже стільки роботи. Петрушечку чуть підсапала. Вона підходить, я думаю. Киша жовте повирівала. І от і все. Бачите, обочиною все-все-все вичистила. Висапала аж вон туди за смородинку. Бачите, цією маміною сапою вона мені дуже допомагає. І ось клубничку таку, що осталась, дуже багато черв'яка білого. Хрущ. Оце все там була клубніка. Дивіться, як вон я перевів, випадок вже нема. На сьогодні я скажу вам все. Дякую, що ви були зі мною, допомагали мені. Я дуже багато зробила роботи. Будьте здорові і до зустрічі. Пока-пока. Я вас люблю.